завершили свій виступ Роман Балдін та соната. На старт запрошується майстер спорту міжнародного класу Сергій Пусько та сер Діамант, місто Харків, ТОВ Харківський кінний завод, тренер Ольга Сірош.
Завершили свій виступ Сергій Пусько та Сер Діамант. Прослухайте, будь ласка, результат Сергія Пусько та Сер Діамант. Суддя біля літери І – 69,565%. Суддя біля літери Г – 63,43%. Суддя біля літери Сі – 60,543%. Суддя біля літери М – 63,43%. Суддя біля літери Б 64,674%. Загальний відсоток 64,174%. Увага! Сергій Пусько, Роман Балдін та Карина Піліпенко запрошуються на церемонію нагородження. Увага! Розпочинаємо церемонію нагородження. Нагородження проводить суддя національної категорії, почесний суддя Всеукраїнської федерації кінного спорту Віра Кіріченко, місто Дніпро. Стрій для урочистого нагородження виводить стюард змагань, стюард першої категорії Марина Саранча, місто Горішні Плавні. Тест «Середній приз 1» – кубок «Парад Алюр». За друге місце нагороджується Карина Піліпенко, майстер спорту. Виступала на коні «Панамера». Представляє Київську область КСК «Балатон». Дресаж UA. Тренер Михайло Пилипенко. І за перше місце нагороджується майстер спорту Карина Піліпенко. Виступала на «Джазеро». Київська область, КСК «Балатон», дресаж UA. Тренер Михайло Пилипенко. Тест «Великий приз» – кубок «Парад Алюр». За друге місце нагороджується майстер спорту Роман Балдін. Виступав на коні «Соната». Місто Київ, КСК «Гранд Хорс». Тренер Сергій Пусько. І за перше місце у тесті «Великий приз» нагороджується майстер спорту міжнародного класу Сергій Пусько. Виступав на коні «Сер Діамант», місто Харків, ТОВ «Харківський кінний завод». Тренер Ольга Сірош. Переможцю та призерам великих їзд надається право пройти урочистим колом пошани.
На цьому другий день змагань Кубок України з виїздку та Кубок парад Алюр завершено. Завтра початок тестів о 9 годині рівно.